Чи планує Дональд Трамп йти на поступки Путіну і як НАТО реагуватиме на залучення Росією третіх сторін до російсько-української війни? Ці та інші теми ми обговоримо прямо зараз. Мене звати Ірина Узлова і ми раді бачити сьогодні разом з нами Юрія Рашкіна, ведучого YouTube-каналу Рашкін Репорт, викладача з комунікації в університеті Вісконсина і депутат засідань в окрузі Рок, штат Вісконсин. Юрію, вітаю. Рада вас бачити. Дякуємо, що приєдналися до нас. Ірино, з задоволенням, вдячний за запрошення. Я дуже радий, що мій канал нарешті досягнув 100 тисяч підписників. Це неабияка подія. Отже, перейдемо до справи. Шановні наші глядачі, ви можете підписатися на канал Юрія, посилання на який ви можете знайти під цим відео. Порекомендуйте його своїм знайомим, а також бажаємо вам, Юрію, удачі в роботі вашого YouTube-каналу. Тож мирна пропозиція Трампа щодо України, яка заморожує тиск на Путіна, виключає членство в НАТО. Юрію, що ви думаєте про цей новий варіант плану Трампа і чи означає він капітуляцію перед Путіним? Я думаю, що ми спостерігаємо за Дональдом Трампом і виборчою кампанією зсередини, спостерігаємо за тим, що відбувається всередині Сполучених Штатів, і чуємо трохи про те, якими можуть бути плани поза межами Сполучених Штатів. Але ми, як виборці, дійсно звертаємо більше уваги на те, що відбувається всередині. І ми бачимо, що Дональд Трамп збирає своїх прихильників у Медісон Сквер Гарден, який насправді на певному рівні не надто відрізняється від інших мітингів, які він проводив. Але це в Нью-Йорку. Це більш помітно. Це привертає багато уваги. І це показує, який радикальний світогляд представляє Дональд Трамп. Чесно кажучи, мене дуже вражає статистика, яку я бачив, яка говорить, що 8% людей, які вважають Трампа фашистом, планують голосувати за нього. В якійсь мірі можна сказати, що це дуже мало. З іншого боку, це саме по собі викликає занепокоєння, що 8% людей готові це зробити. Але коли ми дивимося на спроби Трампа у зовнішній політиці і згадуємо, якими були рекорди адміністрації Трампа за 4 роки, які вони були в Білому домі, ми розуміємо, що ми можемо очікувати чудові відносини з Володимиром Путіним, чудові відносини з Кім Чен Іном. Прекрасні відносини з будь-яким диктатором, з яким Трамп може спочатку спробувати почати сварку, а потім зайнятися любов'ю, я маю на увазі, укласти мир, а також будуть суперечки з нашими найбільшими конкурентами і ворогами, якими за часів адміністрації Трампа були інші демократії. Так само, як, знаєте, Франція і всі інші, ті жахливі країни, з якими Сполучені Штати завжди були друзями і союзниками. Але за адміністрації Трампа виявилося, що це не обов'язкове рішення. Отже, вже є багато прогалин у довірі до того, що пропонує адміністрація кандидата у президенти Трампа, бо вони показують те, що було в минулому. І коли вони говорять про те, що планують забезпечити в майбутньому, це виглядає, м'яко кажучи, нереалістично. Це не те рішення, яке спрацює для будь-кого, крім Володимира Путіна, тому що ми знаємо одне, швидше за все, Трамп не запропонував би цього, якби він та Ілон Маск, які, як ми знаємо, постійно спілкуються з Володимиром Путіним, не мали схвалення цієї ідеї від нього. Тому ідея створення демілітаризованих зон або будь-яких інших пропозицій, про які зараз ведуться обговорення, викликає недовіру, тому що, по-перше, як відзначив державний секретар Ентоні Блінкен, це був би фальшивий мир. Це пов'язано з тим, що мир, який не гарантує надійної безпеки для України, насправді назвати миром не можна. Росія, зі свого боку, не збирається зникати з цього регіону. І коли будь-яка з умов, які наразі висуваються Трампом у цій пропозиції, передбачає не включати Україну до НАТО, то це, в основному, є центральною темою, якої, здається, торкається багато з цього обговорення. І ми бачимо, що Путін вже програв, бо вступили до НАТО Швеція та Фінляндія. Чого не було до вторгнення Путіна в Україну.
Цей аспект миттєво перетворює цей сценарій, як мені здається, в нереалістичний для України, оскільки український народ має чітке прагнення стати частиною західного співтовариства і вступити до НАТО. Отже, коли з'являється така угода, яка укладається за спиною України, у цій ситуації укладена адміністрацією Трампа, де вона пропонує певні речі, і якщо Україна каже їй «ні, це не пропозиція, яка працює на Україну», тоді Трамп, президент, адміністрація Трампа можуть сказати «ну, ми намагалися». Мабуть, у всьому винні українці, щоб ви їм не дали, як сказав Путін, цього ніколи не буде достатньо. Тому ми на цьому зараз і зупинимося. І тому будь-яка пропозиція Трампа має сприйматися в контексті того, що сталося, що, ймовірно, станеться, і після розгляду цього я не знаю, як ми можемо сприймати це навіть серйозно. Український журналіст і телеведучий Віталій Портников стверджує, що світ Дональда Трампа і його радників не має нічого спільного зі світом реальності. І от, Юрію, як ви думаєте, що зробить Трамп, якщо зрозуміє, що Путін ігнорує всі його пропозиції та погрози, виступаючи з кремлівських дзвіниць? Коли Трамп усвідомить, що для Путіна він лише інструмент для створення хаосу та дестабілізації світового порядку, що Путіну потрібен Трамп, аби зруйнувати відносини між США та Європою і створити умови для продовження своєї жорстокої війни. Я думаю, що Віталій Портников абсолютно правий, коли говорить про Дональда Трампа і різницю між Трампом і Камалою Гарріс в тому сенсі, що одна з них виступає за цінності. У Камала Гарріс кампанія ґрунтується на цінностях. І це важливо. Я думаю, це дуже чіткий спосіб дистилювати відмінності між кампаніями, тому що ми бачимо, що з Дональдом Трампом інформація може змінюватися, і єдина цінність – це вірність Дональду Трампу. Все інше зорієнтоване просто на публіку і може змінитися в будь-який момент. І тоді ми бачимо, як Джей Ді Венс намагається розкрутити меседж в будь-якому іншому напрямку. Але, скажімо так, ми уявляємо ситуацію, що Трамп обирається і стає президентом, і шанси на те, що він розсердиться на Володимира Путіна і зрозуміє, що його використовують, мізерні, адже Трампа все життя використовують всі навколо. І це, здається, не проблема для нього. Я маю на увазі, подивіться на місіс Трамп. Це просто вид відносин з користі. Отже, Трамп не має з цим великих проблем, якщо вона інколи з'являється на мітингу. Тому використання не є чимось новим для Трампа. Він дивиться на світ як на транзакційні відносини, тому це лише підтверджує, наскільки він корисний для Володимира Путіна, тому що Володимир Путін все ще може використовувати його, Дональда Трампа. Тому я не думаю, що це буде конфліктна ситуація взагалі. І, як показала Камала Гарріс під час дебатів, досить легко щось сказати і просто зламати мозок Дональду Трампу. Ви можете згадати щось про розміри його раллі, і це змушує його нервувати. Ви можете сказати йому, що його вороги плетуть інтриги проти нього, і це змушує його нервувати. А якщо змусити його нервувати і лякатися, то, як відомо, легко контролювати людей, які нервують і налякані. Можливо, у Трампа і його адміністрації, у майбутніх або сьогоднішніх радників є план «Б». Я думаю, що це скоріше надія на існування плану «Б». І, на жаль, цим планом «Б» виступає Джей Ді Венс, хоча його підхід не задовольняє потреби тих, хто турбується про майбутнє України або про світовий порядок, дотримання закону та порядку, інститутів демократії та інше. Тому що Дональд Трамп швидко старіє і занепадає, на відміну від Джо Байдена, чиє тіло здалося першим. У випадку з Дональдом Трампом ми бачимо, що його мозок здався першим, і його тіло не збирається сильно відставати, а це означає, що є шанси на те, що в найближчі 4 роки Джей Ді Венс може стати президентом Сполучених Штатів, якщо він буде віце-президентом, і це досить непогано. І на секунду ми можемо навіть відчути полегшення, але це буде лише секунда, тому що ми знаємо, що Джей Ді Венс знаходиться під досить жорстким контролем. Він – пішак.
Саме його використовують, що робить його ідеальною для всесвіту трампізму людиною, яку використовують, просуваючи порядок денний дуже екстремальних персонажів, які, знаєте, зацікавлені в авторитарному контролі. І це план Б. Отже, план Б, де план А – це Трамп, це дуже тривожний всесвіт. І я не знаю, чи планета Марс достатньо далека, щоб захистити нас від таких людей, як Джей Ді Венс і Дональд Трамп в цьому світі. Що стосується дорослих у кімнаті, раніше на це ще можна було сподіватися. Але ті люди вже пішли. Дорослих більше немає в кімнаті. Дорослі написали книги. Зараз у нас є 2 генерали з 4 зірками, які стверджують, що Трамп – фашист. Я не впевнений, як можна пояснити вам так, щоб ви зрозуміли це краще. Американцям важливо, що генерали Міллі і Келлі, обидва у відставці, відзначені 4 зірками, говорять про це, адже їхня робота полягала в боротьбі з фашизмом. Це не схоже на те, що лікар каже, що це фашизм. Це військовий професіонал, високоповажний, нагороджений ветеран, який стверджує, що Трамп – фашист. Чи змінить це ситуацію? Чи переконає це людей? Складно сказати, але є впевненість у тому, що якщо він прийде до влади, то дорослих у кімнаті не буде. Трамп вже оточений людьми з жахливою репутацією. І тепер, коли його головний ідеолог має вийти з в'язниці в будь-який день, те, чиє ім'я я навіть не хочу згадувати, здається, що натовп навколо Трампа стає тільки темнішим, страшнішим, загрозливішим, і справді є величезною рекламою для Камали Гарріс. Знаєте, радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що говорити про всі переговори, різного роду переговори з Росією, з російським агресором Володимиром Путіним зараз – це нісенітниця, але в тому плані Трампа, про який повідомило видання Financial Times, про який ми зараз говоримо. Концепція Трампа включає переглянуті Мінські домовленості 2014 і 2015 років, які не змогли зупинити бойові дії на сході України. Отже, навіщо насправді таке заморожування війни, і як хтось може говорити з Путіним, з убивцею, з агресором, це насправді, мені здається, теж повною нісенітницею. А як, здається вам, Юрію? Мені здається, Ірино, що з того моменту, як Путін вторгся, і почалося велике вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року, стало зрозуміло, що він не буде тією людиною, яка підписує мирний договір, капітуляцію, як би ви це не називали, тому що він порушив довіру дуже багатьох людей. І на даний момент він перетворився на особу, яка, знаєте, навіть якщо ми обговорюємо якусь незвичайну ідею або концепцію плану, яку, по суті, пропонує Трамп щодо миттєвого припинення українсько-російської війни протягом 24 годин, це стосується питань, які пов'язані з Путіним і знаходяться поза межами його контролю чи впливу. Дозвольте глянути. Говорити з Путіним – це нонсенс, але в той же час я не можу зрозуміти українських дипломатів-демократів, які кажуть, що хто б не прийшов до влади в Америці, ми повинні знайти спосіб з ними спілкуватися. І це законна мета. Але в той же час, як показав візит президента Зеленського до США, під час наших виборів вам треба діяти дуже обережно. І всі ці речі підкреслюють, що ми будемо в іншому світі дійсно після наступного вівторка, коли вибори в Сполучених Штатах будуть завершені, тому що ми зараз перебуваємо в цьому виборчому сезоні, який закінчиться 5 листопада. І в цей момент, якщо стане, наприклад, дуже швидко ясно, що Трамп програв, то ми опинимося у всесвіті, де Трамп буде боротися, Трамп буде сперечатися, але для більшості розсудливих людей буде ясно, що ми дивимося на 4 роки адміністрації Камали Гарріс, можливо, на 8 років, і тепер Росія дивиться на зовсім інше майбутнє, де сидіння за столом переговорів з Україною стає чимось, що принаймні схоже на ймовірне. Ви повинні це враховувати, тому що в іншому випадку ви застрягнете в цій війні на всі ці 4 роки. Путін може сказати, що він переживе будь-кого. Але це серйозне випробування його на міцність.
З іншого боку, якщо Трамп буде обраний, то ми подивимося на зовсім інше майбутнє і на угоди, зовсім інші переговори в зовсім іншому світі. Тому всі ці переговори, я думаю, позиція Путіна може змінитися і може мати підстави змінитися, коли Трамп програє. Поки Трамп не програє, Путін точно не збирається змінювати свою точку зору і говорити з ним про що завгодно до тих пір, поки його головний протеже на Заході не вийде з виборів. З самого початку марна трата часу. Юрію, ви знаєте, канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив підтримку політичному врегулюванню війни Росії проти України та підтримав ініціативу Індії виступити посередником у цьому процесі згідно Deutsche Welle. Президент України Володимир Зеленський нагадав і про Індію, спілкуючись із журналістами Times of India. На його думку, Індія має можливість вплинути на дії Путіна, спричинивши суттєвий фінансовий тиск на Росію. Це може бути досягнуто завдяки високим цінам на нафту, газ та інші енергоресурси, які Росія постачає. Дональд Трамп разом зі своїми радниками активно обговорюють питання щодо цін на російську нафту та газ. Вони вбачають можливість для американської нафти та газу бути економічно та екологічно вигіднішими для споживачів. Перший крок Трампа буде акцентом на чистішу і дешевшу американську нафту і газ. Цілком ймовірно, що це спільне розуміння та цей економічний тиск через коливання цін на нафту та газ можуть служити великим важелем впливу на керівництво Путіна, і, ймовірно, це зможе зіграти нам на руку. Що ж, Сполучені Штати вже, на мою думку, є найбільшим експортером нафти, газу, як і іншого. І ми дійсно не розраховуємо на Росію. Тому вся ця ідея про те, що російський вплив є суттєвим, почнемо з того, що я думаю, що вона трохи переоцінена, хоча у нас завжди є політики, які люблять говорити про те, що Сполучені Штати на щось не здатні. Але ключовим там є те, що зелена економіка – це майбутнє, до якого нам потрібно рухатися. І це те, з чим у Дональда Трампа така проблема. Він пішов на поле сонячних панелей. А потім він говорив, що ви знаєте, ці речі можуть вбити кроликів і зайчиків. І якщо ви дбаєте про диких тварин, вам слід про це подумати. Реальною альтернативою є зелена енергія. Це той шлях, який дозволить позбутися цієї бензоколонки, що маскується під країну, як говорив покійний сенатор Маккейн про Росію, і покласти край цій безглуздості, як для нашої економіки, так і для нашої планети. Дуже важливо зазначити, що немає більшого прихильника викопного пального, ніж Росія, адже Росія – це замерзла країна на півночі, яка справді отримала б вигоду від глобального потепління. На північних морях відкриються нові маршрути. І якщо поговорити з фахівцями в цій сфері, з якими я спілкувався на своєму каналі, дивує, наскільки Путін насправді сприяє глобальному потеплінню. Це те, що він хоче зробити. Тому я думаю, що для нас дуже важливо зрозуміти, що ці речі не працюють. Коли йдеться про пошук спільної основи для майбутнього, скажімо, з адміністрацією Трампа, важливо зазначити, що Україна сповнена ресурсів. На жаль, я не вважаю, що Дональд Трамп є таким, він є транзакційним, але давно уклав угоду з Володимиром Путіним. Що стосується України, то вона включена в угоду, яку уклав Дональдом Трампом з Путіним. Більше доказів ми матимемо пізніше. Ті, хто ніколи в це не вірив, ніколи в це і не повірять. Але суть не в цьому. Останнє, що я вважаю справді важливим у цьому питанні, це те, що може зробити Україна. Оскільки ми постійно обговорюємо, що можуть зробити інші, що може зробити Індія, що може зробити Сполучені Штати. Це дуже важлива розмова, яку ми ведемо, і яку потрібно продовжувати, адже існують санкції, будуть нові санкції, оскільки нові компанії намагатимуться обійти чинні санкції, і в цьому буде потреба. Це частина того, що санкції все ще діють. Це просто означає, що буде потреба в більшому. Це добре, але ми також маємо пам'ятати, що повинні перемогти на виборах, перейти на зелену енергію і подумати, що може зробити Україна. Яка наша відповідальність? Адже ми на Заході завжди думаємо, що ще можемо зробити.
Але я вважаю, що те, що робить Захід успішно, це активний пошук можливостей для поліпшення нашої власної ситуації. Ми не можемо контролювати, що робить Франція, або будь-хто інший за межами нашої країни. Тож на цьому рівні я вважаю, що це ще одна можливість і потреба для України та її народу рухатися вперед, думати про можливості. Я зустрічав багато чудових, талановитих людей в Україні, і так, Україні потрібна західна зброя. Але я вважаю, що шлях України до майбутнього лежить не лише через союзників, а й через власний шлях, який вона обирає. Це викликає захоплення і заслуговує на всебічну підтримку та заохочення. Обрати треба один варіант. Путін буде другом, ворогом чи конкурентом Трампа. Шеф, куратор. Я чув, що в КДБ є вираз «куратор», адже, за термінами КДБ, як я розумію, ніколи не дозволяється говорити погано про свого куратора. Ніби ваша людина, яка веде вас за собою, яка дає вам вказівки. Ми знаємо, що Дональд Трамп ніколи не зміг сказати поганого слова про Володимира Путіна. Для мене це свідчить про дуже особливі стосунки між цими двома чоловіками. Так, у нас є штучний інтелект, який може створювати всілякі божевільні візуалізації, але, боюся, реальність набагато гірша. Дональд Трамп виконує побажання Володимира Путіна і зацікавлений у тому, щоб бути з ним у добрих стосунках і здобути його прихильність. Це сумна реальність для Сполучених Штатів, адже з одного боку Трамп програє. Я цілком впевнений, що Камала Гарріс виграє, а Трамп створить ситуацію, в якій єдина причина його поразки – це те, що вибори в нього вкрали. Насправді, ні, справа в тому, що він пропонує політику, яка програє на багатьох рівнях. І дружба з Путіним – це не спосіб виграти вибори в Сполучених Штатах. Так, є багато людей, які думають, Путін – це звучить цікаво. Я чую, що там, знаєте, будь-яка біла країна, до речі, Україна набагато більша, ніж Росія, для тих, хто цікавиться такими речами. Але нам потрібно просто наполегливо йти вперед, адже в кінці Камала Гарріс заявляє, що вона зробить все можливе, щоб Україна перемогла. Я вірю, що коли вона виграє, вона буде відповідати перед нами, виборцями, за свої слова. І ми будемо очікувати, що вона виконає свої обіцянки, на відміну від Дональда Трампа, який обіцяє своїм виборцям зупинити всю допомогу Україні. І якщо він цього не говорить, то це говорить Джей Ді Венс. А якщо Трамп буде обраний, йому доведеться довести своїм виборцям, що він не просто говорив це в рамках своєї передвиборчої стратегії. Йому доведеться це зробити. І, швидше за все, все вказує на те, що він це зробить. Отже, якщо підсумувати, у Дональда Трампа є список ворогів, а у Камали Гарріс – список справ. І перемога України є в цьому списку. Сподіваємося, що ситуація буде дуже сприятливою для нас і для демократії в усьому світі, адже все це є частиною однієї великої картини. Це так, і я хочу підкреслити розмір коаліції, яку має Камала Гарріс, адже її підтримують у політичному спектрі від крайньої лівиці до крайньої правиці. Що це говорить про підтримку пана Трампа? Але оскільки Ліз Чейні вважають крайньою правицею, а Олександру Окасіо-Кортес – крайньою лівицею, не знаю, що тут сказати. Але в будь-якому випадку, Берні Сандерс, не знаю, наскільки далеко ми хочемо зайти, але всі вони проти Трампа. І тому я думаю, що коаліція досить велика. Будь ласка, продовжуйте. Щодо ще однієї коаліції, поганої для нас, коаліції Росії та Північної Кореї. НАТО оголошує про участь Північної Кореї у війні Росії проти України. Союзники по НАТО продовжать допомагати Україні. Залучення військ Північної Кореї лише збільшить втрати серед російських військових, заявляє генеральний секретар НАТО Марк Рюте. Він також зазначає, що північнокорейські війська задіяні в Курській області, що вони вже там, що саме по собі свідчить про значну ескалацію війни. Чи свідчить той факт, що Росія звертається за допомогою до Північної Кореї, про слабкість режиму Путіна та військової потужності Росії, і як повинні на це реагувати НАТО та США?
Можу сказати лише те, що до завершення виборів існуватиме велике небажання з боку чинної адміністрації вчинити щось значне. Оскільки на цьому етапі вплив на вибори може здійснюватися як зсередини, так і зовні, ми знаходимося на дуже критичному етапі, де, якщо раптом, не знаю, директор ФБР оголосить про відновлення розслідування проти кандидата, це може суттєво вплинути на результати виборів. І тому ми бачимо відсутність бажання у будь-якої відповідальної особи зараз викликати великий ажіотаж, чого не можна сказати, наприклад, про конгресмена Тернера, який сказав, що адміністрація повинна розглянути можливість застосування, на його думку, прямої сили, якщо буде доведено, що північнокорейці перебувають в Україні. А якщо північнокорейці є в Україні, то для цього є кілька варіантів. По-перше, якщо вони там як гарматне м'ясо, і їх 2-3 тисячі, Україна, за словами адмірала Кірбі, знищує до 1500 російських військових на день. Це означає, що 2000 північнокорейців не проживуть там довго. Якщо вони через мовний бар'єр не зможуть просуватися, їх відокремлять від усіх інших, і вони будуть виконувати охоронні функції, то це не є особливою загрозою на даний момент. Або якщо вони будуть використовуватися як рабська праця, будуть щось будувати і копати окопи, то, мабуть, росіяни вже навіть не здатні це робити. Отже, це підкреслює нестачі, з якими стикається Росія, і ту відчайдушну ситуацію, в якій вона опинилася, а також новий рівень партнерства. Я мушу сказати, що весь цей досвід з адміністрацією Байдена, для мене, як людини, що стежить за американською політикою протягом кількох десятиліть, вражає своєю прозорістю. Вони демонструють те, що знають, і це змушує всіх інших реагувати. Вони показали, що знали про неминуче російське вторгнення в Україну, і це знівелювало всі фейки, які Росія поширювала про те, що це все провокації. У цьому випадку вони заявляють, що в Україні немає мільйона північнокорейців. Ні, це тільки початок. Але всі за цим стежать, включаючи Китай, який може сказати «невже?». А ми не мали жодного уявлення, ми про це нічого не знали. Знаєте, як Іран говорив, що вони нічого не знали про майбутній теракт 7 жовтня. Виявилося, що вони знали. Але тепер офіційно Китай помітив, що світ знає, що в Росії є північні корейці. І як до цього ставиться Китай? Настала черга Росії та Китаю відповісти. Тож подивимося, як це буде. Але з точки зору США, з того, що я чув досі, існує велике усвідомлення, дуже точне усвідомлення того, що відбувається. Якоїсь особливої нової проблеми немає. Але ми також бачимо сплеск, слово, яке я пам'ятаю з часів Іракської війни кілька десятиліть тому. Це слово «сплеск», коли ми вирішили дійсно наростити чисельність наших військ в Іраку, щоб перемогти повстанців. Ті, хто достатньо дорослий, можуть згадати деякі з подій минулих років. Отже, тепер, коли Пентагон оголошує про сплеск, я вважаю це дуже обнадійливим висловлюванням, якщо ви бажаєте Україні успіху, і жахливим, якщо ви північнокореєць, вважаючи, що тепер вам буде добре на полі бою в Україні. Юрію, величезне спасибі за ваші думки, за ваші роз'яснення, за ваш час. Гадаю, побачимося наступного тижня. Бережіть себе. До побачення. Завжди приємно. Дякую. Дякую. Юрій Рашкін. З вами була я, Ірина Узлова. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!